8 серпня за ініціативи громадської організації «Прогресивна молодь плюс» та Смілянського центру соціальних служб при Смілянській міській раді відбулось представницьке зібрання. На ньому в рамках розробки програми інтеграції внутрішньопереміщених осіб у громаду на 2024-2025 роки представники місцевих органів влади та громадськості обговорили шляхи покращення умов для ВПО та спільного розвитку. Для залучення грантів у наше місто, для залучення всіх любих інвестицій в частині, що стосується внутрішньопереміщених осіб, нам все-таки таку програму потрібно прийняти. Я дуже радий, що приїхали до нас гості з Черкас, які вже зробили таку програму, які допоможуть нам її розробити. І це на сьогоднішній день, це питання надзвичайно актуальне, і воно на порядку денному у нас стоїть і повинно стояти. Координатором цього всього заходу по розробці цієї програми у нас буде виступати управління праці і соціального захисту, але хотів би наголосити, не одне управління буде це все робити, кожен буде надавати свої пропозиції, хто що бачить по своєму напрямку, по своїй галузі, і ми будемо працювати в цьому питанні. Проблеми є, проблеми великі ці проблеми, і я думаю, що спільними зусиллями всіх, хто тут причетний до цього, ми ці проблеми будемо вирішувати. Для того, щоб створити програму покращення потенціалу Смілянської територіальної громади як приймаючої сторони в рамках роботи з внутрішніми переміщеними особами, в тому числі у нас планується в громаді проведення соціологічного дослідження, яке буде проводитись відповідною компанією. Ми матимемо аналітичний технічний звіт. Наша Смілянська міська територіальна громада є однією із тих громад, які найбільше приймають переселенців, які найбільше приймають внутрішньо переміщених осіб. І взагалі, ви знаєте, що Черкаська область – це область, яка приймає найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб. І, власне, ми частково знаємо про їхні потреби, да? Ми можемо говорити про ці потреби на базовому рівні. Але для того, щоб виявити глибинні потреби, для того, щоб виявити насправді те, що потрібно людям, щоб вони почували себе комфортно, будемо говорити, як вдома, звісно, як вдома, мабуть, навряд чи вдасться, бо всі хочуть додому, але хотілося максимально створити умови для цих людей, щоб вони були в цій громаді, відчували себе повноцінними мешканцями. Саме тому ми в рамках проєкту заклали проведення соціологічного опитування, про яке сказав Євген, і маємо на меті виявити ці потреби і, власне, потім ці потреби транспонувати в конкретні проекти, які ми будемо втілювати в рамках нашої Смілянської міської територіальної громади. Наша мета – створити місто, комфортне місто як для місцевих жителів, так і для внутрішньопереміщених осіб. На початку, ви знаєте, на початку повномасштабного вторгнення місто стикнулося з численними проблемами, як і, в принципі, кожне із міст, яке як приймаючої сторони, з проблемами забезпечення житлом, забезпечення харчуванням, побутовими якимись приладами і так далі. На сьогоднішній момент дуже багато проблем вже на рівні міської ради вирішено і на рівні громади вирішено. Але є ряд проблем, скажімо так, це вже вторинні проблеми, і нам би хотілося, щоб ми глибше копнули і створили ті умови, які забезпечують розвиток і нашої Смілянської міській територіальній громаді, і, власне, внутрішньопереміщених осіб, щоб вони почували себе тут комфортно і безпечно. Учасники заходу – представники місцевої влади, громадськості, громадських та релігійних організацій та самі ВПО. Зосередилися на основних викликах, що постають перед переселенцями. Обговорили шляхи адаптації та соціалізації внутрішньопереміщених осіб у нових громадах, адже Сміла стала другим домом для тисяч українців, що тікають від війни. Спікерами виступили Тетяна Ковальчук та Вікторія Феофілова, члени громадської організації «Горизонт змін» з Черкас, які провели дослідження, аби визначити, які потреби, проблеми і можливості мають люди, котрі знайшли прихисток в нашому регіоні. Цьому вони вчили і представників організацій, які працюють з ВПО. Давайте спробуємо синхронізуватися і подумати про виклики. От ці точки, від яких ми зараз можемо відштовхувати, да, що відбувається зараз в Смілянській територіальній громаді і які виклики стоять перед двома такими об'єктами, скажімо так. Об'єктами, да. Це правильніше. Перше. Ми з вами подумаємо про виклики, які стоять для людей, які тут зараз приїхали і є внутрішньо переміщеними особами. І подумаємо ще з точки зору приймаючої громади, які виклики для приймаючої громади зараз тут є. Я думаю, що той досвід, який у вас зараз є, він дозволить вам подумати, поговорити і про цю частину,
і працюють, незалежно від того, чи ви місцеві мешканці, чи ви приїхали. Під час цієї зустрічі було прийнято рішення про створення робочої групи щодо написання програми інтеграції внутрішньопереміщених осіб у громаду на 2024-2025 роки. На сторінці Смілянського центру соціальних служб у Фейсбуці проводиться опитування для ВПО. Це дозволить визначити основні проблемні питання, які існують в громаді у зв'язку з переміщенням. Тож долучайтесь, ваша думка обов'язково буде врахована при розробці вказаної програми.